Золоті яблука. У Вінниці за продаж садовини пенсіонерку оштрафували на 11 тисяч гривень. Жіночка торгувала на тротуарі в середмісті яблуками з власного саду, бо копійчаної пенсії, каже, не стає навіть на ліки і їжу. Патрульні, зізналась старенька, підходили до неї часто, просили забратися з тротуару, пропонували торгувати на базарі, навіть давали їй якісь папірці, але уваги на них пані не звертала. Аж поки не отримала меншу пенсію, звернулась по роз'яснення. У пенсійному фонді повідомили, стягнули штраф. Уже з мене вичитали 2833 гривна і 60 копійок. Вичитували по 274 гривна і 60 копійок. Грудень, січень і лютий вже, де додали в грудні, там пенсіонерам, не знаю скільки, вже вичитує 300 гривно, 300 гривень. У поліції кажуть, за цей час склали на пенсіонерку аж 4 протоколи за торгівлю в неналежному місці. І жодного з цих штрафів жінка не сплатила. Було прийнято рішення накласти на неї 1360 гривень штрафу. Якщо людина відповідно до законодавства протягом 15 днів не сплачує адміністративний штраф, то штраф подвоюється. Отже, разом з пенею сума становила майже 11 тисяч гривень. Винна державі старенька ще 8 тисяч, і платити їх наміру немає. Планує оскаржувати дії патрульних в суді.